Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія «Електромотор». Сьогодні робимо доставку ось такого цікавого та потужного дизельного генератору фірми «Форте» з мідною обмоткою дизель FGD6500E. Номінальною потужністю 4,5 кВт, 4,8 в піки. Ось така от гарна модель. Бачимо паливний бак, у нас розділен тут зроблений, такий, як ви бачите. З правої сторони у нас є декомпресор, для того натискаємо, заводимо його стартером, щоб дизель можна було провернути. Стартером ось така допомога є. Бачимо, тут у нас кричка повітряного фільтра. Режим, як ви бачите, пуск, стоп. Також таки прапорець натиснули, він у нас відтиснувся. Для того, щоб його заглушити, бачимо, також у нас є ключ для електрозапуску. Так, бачимо, у нас є запобіжник, є вольтметр. Лампочка якась повіщає про те, що треба ділити мастило, якщо його мало. Картер даній моделі у нас складає 1,65 літрів. Ось так ось маємо доступ до нього через помаранчеву кришечку доливу. Також фільтр тут відкручується М10 і там як поролон такий довгий стоїть всередині у нас. Є клемми для 12 вольтів. Ось такий потужний двигун. На цій моделі у нас стоїть чотирьохтактний з повітряним охолодженням. Тип циліндра одноциліндровий. Модель двигуна LT186F. Бачите, також тут є цікаві різні інструкції. Декомпресія, як зроблена, да? Паливний кран для того, щоб відкрити подачу нашого палива з бака. Так, як ви бачите, як він виглядає з лівої сторони. Акумулятор відключений, треба підключати його для того, щоб створювати електрозапуск за допомогою ключів. Ключі йдуть в комплекті разом зі штепселями і транспортним набором колеса для перевезення, бо вага його складає майже 120 кілограмів. Бачимо задню частину нашого генератора також. Ось такий потужний красень фірми Форте. Наш український бренд. Дуже славляться тим, що досить довго вони працюють, великий у них запас мотогодин до 40 тисяч. От такий от гарний Форте. Модель FGD6500E. За такими може звертатись до нас компанія «Електромотор». Можемо запропонувати для вас індивідуальну ціну на генератори. Можемо домовитись. От, шановні друзі, компанія «Електромотор». Створюємо доставку нашому клієнту шановному. За нашими робочими номерами телефонів можете звертатись до нас за замовленнями. Цікавтесь, генератори є в наявності. Дизеля зараз у великому попиті знаходяться, тому не зволікайте, замовляйте. Будемо раді вашому дзвінку та замовленню. Завжди з вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго!